Ну і ще одна новина сьогоднішня, яка насправді, як на мене, суперважлива. Фундаментально важлива, фундаментально. Ми чекали цього. Створюється Люблінський трикутник, до якого входить Україна, і слово, відповідно, Дмитру Кулебі, міністру закордонних справ. Відбулася дуже важлива подія в Любліні разом з міністром закордонних справ Литви та Польщі. Ми утворили Люблінський трикутник. Це новий формат між регіональної співпраці в Центральній Європі. Ви знаєте, що зазвичай Україна намагається постійно приєднатися до кимось вже створених форматів. Ми хочемо приєднатися до Вишеградської четвірки, ми хочемо приєднатися до Тримор'я, ми хочемо приєднатися до Бухарестської дев'ятки. Але я вважаю, що ми ж, звісно, хочемо приєднатися до ЄС і НАТО, але я вважаю, що ми маємо не лише намагатись приєднатися до того, що вже створено кимось, але і самим створювати, самим ангажуватися більше у центральноєвропейські справи, тому що ми насамперед є центральноєвропейська країна. І виступати з позицій країни, яка здатна не лише іти за іншими, але і вести інших за собою. І ініціювати формати, ініціювати платформи, які стають ефективними. Звісно, коли міністр закордонних справ про щось домовляється, то перша ідея, що сіли, побалакали, розійшлися. Але ми сьогодні дуже конкретно домовилися із міністром Чепутовичем, із міністром Лінкевичусом про те, що ми наповнимо Люблінський трикутник з містом, конкретними проектами. Зокрема, будемо протидіяти спільно російській дезінформації, а наші партнери будуть підтримувати нас в європейській, в євроатлантичній інтеграції. Тому ще один крок України назад в Європу, в повернення наше в там, де є наше місце, в європейській сім'ї народів, сьогодні зроблено. Відповідно, на сайті Міністерства закордонних справ опублікована спільна декларація міністрів закордонних справ України, Республіки Польща та Литовської Республіки щодо заснування Люблінського трикутника. Це декларативний документ, само собою, зрозуміло. Що важливо тут, як на мене? Все. Тут важливо все. Ден абсолютно правильно уточнює, все важливо. Ця ідея не нова. Зі слів Кулеби, на чому він акцентує, що Україна не просто долучається до якогось проєкту, а створює, це важливо. Це регіональний проєкт для Європи так само. У нас цілий проєкт «Інтермаріум», де ми розповідаємо про важливість міжмор'я і спілкування в регіоні з країнами-сусідами. Ден Борисович, це є насправді, друзі, свідчення того, що Бог таки існує. Я молюся за це роками. І при всій моїй повазі до міністра Кулеби я знімаю капелюха. Це історичний момент в буквальному сенсі цього слова. Коротко про цей проект. Його започаткував, якщо ми маємо пару хвилин, присідай, будь ласка, то мені незручно, як дама стоїть, а я тут розвалився в кріслі. Значить, цей проект, друзі, започаткував в 19 столітті, на самому початку 19 століття, князь Адам Єжи Чарторийський. Далі ви йдете в Google чи в Вікіпедію, читаєте, хто це такий. Це видатна абсолютно фігура в історії Польщі, в історії Європи, в історії Росії, в історії України, як це не дивно. Цю ідею підхопив, суть ідеї, об'єднання окупованих частин колишньої окупованих Росією частин Речі Посполітої, тобто двоєдиної держави обох народів, трьох народів, литовців, литвинів, відповідно, поляків і русинів, тобто українців, в єдину. Потім цю ідею на початку ХХ століття, якщо можна, покажіть, будь ласка, фотографії трьох політичних діячів.
Перші двоє ви знаєте дуже добре. Це фундатор польської держави Юзеф Пілсудський, який сформував цю ідею. Ідею створення міждержавного об'єднання між Чорним і Балтійськими морями як інструменту проти розвитку, перш за все, народів, які би увійшли туди і в це об'єднання, і протидії російській експансії, ну, власне, цієї тисячолітньої війни цивілізацію степу проти цивілізацію лісу. Потім цю ідею розвивав його ад'ютант Юзеф Бек, але з ним була одна проблема в міжвоєнний період перед Другою світовою війною, що політично це не можна було реалізувати, тому що значна частина була території, яка теоретично могла увійти, була окупована Радянським Союзом, а Б, що у Бека є, на його репутації є чорна пляма, він фактично під його керівництвом була анексована Польщею Тишинська область Чехословаччини, там є проблеми. Але як це не дивно, вже в 20 столітті, наприкінці 20 століття, на моїй пам'яті цю ідею підхопив, як це не дивно, В'ячеслав Чорновол, Чорновіл. В'ячеслав Максимович Чорновіл, саме в цьому він, віці він був, ну, він цю ідею озвучив, ну, з притаманним йому ентузіазмом, про неї досить швидко забув, по-перше, а по-друге, це суперечило меті комуністичної радянської номенклатури, яка фактично проголосила незалежну Україну для того, щоб її роздерибанити і легалізувати свою економічну, політичну владу і впливу, їм було абсолютно ні до яких союзів. В чому прикол цієї системи? Історично вона абсолютно зрозуміла і литовцям, і полякам, і мало зрозуміла ще, але ми будемо над цим працювати українцям. Пункт другий полягає в тому, що ми маємо надзвичайно глибоке історичне коріння співіснування в межах однієї держави. Яке це коріння? Будь ласка, на мій телеграм-канал з Богданом Шевченком ми разом 3 роки поспіль пояснюємо всі нюанси в популярній формі, там багато картинок і не дуже нудно, я сподіваюся, чому це супер-дупер важлива тематика і що нас об'єднує, а об'єднує нас набагато більше, ніж роз'єднує. Нарешті треба сказати, що і виправити, я перепрошую, у шанованого мною міністра Кулеби, наше місце не в Європі і ніколи там не було. Наше місце було в Центрально-Східній Європі. Тому що Європа – це і Португалія, і Італія, і Нідерланди, з якими у нас мало було впродовж століть, мало чого спільного. Центральна Східна Європа станом на сьогодні, я заліз от в цей агрегат і вичитав там, що станом на сьогодні населення Польщі – це більш-менш 38 мільйонів, населення Литви – більш-менш 3 мільйони, населення України – більш-менш 42. Можемо це дискутувати, але загалом це більше 80 мільйонів людей. Уявіть собі об'єм ринку. 80 мільйонів, попри те, що весь Європейський Союз, скільки, 300 мільйонів, да, трошки менше. Ну, 80 мільйонів – це 40%? Ні, 150, 25% буде, да? Я не порахую ніколи. 80 мільйонів. Це при тому, що в європейській частині Росії 35 мільйонів. Таке об'єднання, якщо практично за це братися, означає не створення нового військово-політичного союзу, який не потрібен, а означає підгонку всіх стандартів України, і це можна зробити в осяжній історичній перспективі, під стандарти Європейського Союзу. Дороги, каналізації, що електрика, технології, безпека. Безпека, екологія і так далі. Енергетика. Енергетика. Тут не осяжне море творчої роботи, що важливо, що цей процес буде контролюватися відповідно Варшавою і Варшавою і Вільнюсом, і що не будуть так красти, як сьогодні крадуть в Україні. Да? Це тобто, не точно. Але це не точно. У да? нас є досвід з У нас величезний досвід є. У нас є дуже позитивний момент, на ньому треба наголосити, що у нас є об'єднана польська українсько-литовська бригада імені князя Константина Острозького, і це зародок майбутніх збройних сил. Хтось дуже добре подумав багато років тому. Нарешті треба сказати, що в політичний, і тут я не звертаюсь до міністра Кулеби, а звертаюсь до тих, хто почне виливати на це свої ідіотські ідеї. Ідіотизм в політиці – це постановка задач, які неможливо реалізувати. В цьому сенсі постановка Україною завдань
по входженню в Європейський Союз і в Північно-Атлантичний Союз є абсолютно ідіотською, тому що її досягнути неможливо. І це так тому, що хтось буде завжди проти, а буде проти той, хто зав'язаний на економіку, на політичні зв'язки, на особисті зв'язки з Москвою. Енергетику. Енергетику. Ну, наприклад, Італія, да, якийсь там умовний Сільвія Берлусконі. Тому сьогодні заява, на мій погляд оціночний, заява міністра Кулеби є фундаментально значущою річчю. Питання в тому, як вона буде надалі реалізовуватися, вибачте за довгий спіч. І нарешті я хотів зауважити, що це не могло би бути, я так думаю, без санкцій президента, тому що згідно з Конституцією саме президент є відповідальним за зовнішню політику. І тепер я роблю радикальну заяву. Якщо цей процес піде, я особисто повішу у себе в кабінеті портрет президента України Володимира Зеленського, я сказав. У вас є кабінет? Да, у мене є вдома кабінет. А, ну, вдома, діла. Вдома є кабінет. Там. Важливе уточнення було, насправді. Да, я повішу там його портрет. Подивимось, як воно піде. Ну, ви, звісно, на ходу, значить, перевзуваєтесь просто. Я вже, я чатик не читаю, але я уявляю. Да, я перевзувся. Я прогнозую. Я перевзувся сьогодні на ходу. Шутка минутка. Насправді... І скільки я років про це кажу? Ні, про Інтермаріум питань немає тут взагалі. Є ж Гідройця, почитайте. Там все написано. Все вже написано до нас, насправді. Тут, і не тільки в Україні. Не тільки, це не прагнення не тільки України до цього. Власне, що треба ще сказати? Що в МЗС будуть створені посади відповідні. Це будуть представники з питань співробітництва в рамках Люблінського трикутника. Само собою, Дмитро Кулеба сказав, що всі кажуть, ну що, міністри закордонних справ сіли, поговорили, і далі розмов. Важливо слідкувати за тим, як це буде впроваджуватись, як це буде реалізовуватись. Саме дипломатія починає ці контакти. Це важливо. Так, але ми мусимо сказати, що у нас є гіпотеза така, що це було санкціоновано головами держав. І Польщі, і Литви. Бо міністр закордонних справ не може. Сам самостінки. Зараз поїду там, домовлюсь. Типу, чуваки, по 150, зараз поїду давайте, домовлюсь. Да. Це так не працює. Відповідно, є прагнення трьох сторін до цієї співпраці. Відповідно, треба відслідковувати, яким чином операційно вона і на яких рівнях, яких напрямках вона буде впроваджуватися. Точно. І на рівні Міністерства енергетики, Міністерства інфраструктури, Міністерства оборони, в першу чергу, що там у нас ще? Міністерство. Ой, нас же ще є Міністерство культури. А на рівні Міністерства культури, надзвичайно, вже спільні проекти Україна, Польська, Литовські. Та ми чотирма руками за це.